Ну, азійському селищі Куала-Лан, де рятують слонів, одинаків, тварини, які постраждали від людей чи відбилися від зграї, забирають притулок. Головна мета – налагодити контакт між слонами та місцевими жителями. Чи все вдається? Дивіться далі. Цей слон на ім'я Селенданг втратив частину ноги в пасті, яку встановили в лісі люди. Травмовану тварину вчасно помітили працівники притулку Куала-Ланда в Малайзії. Селендангу встановили спеціальний протез, і він лишився жити тут, разом з іншими своїми родичами, які колись постраждали від діяльності людини. У центрі захисту нині живе 26 слонів. Вони змушені були відокремитися від своєї зграї, бо постраждали через конфлікти з людьми в різних регіонах Малайзії, або ж їх використовували як транспорт. Працівники притулку кажуть, місцеві не розуміють, що індійські слони під загрозою вимирання. Часто вони встановлюють пастки, аби захистити врожай, який з'їдають слони, або ж полюють на них, щоб потім продати бивні на чорному ринку. Та головне, винищуючи ліси, люди позбавляють диких тварин їхнього середовища існування. У Малайзії лишилося приблизно 1200 індійських слонів. Це на третину менше, ніж було ще 4 роки тому. Ці слони зазвичай просто собі бродять лісом. Вони не можуть вижити самостійно, тому ми повинні привозити їх сюди. Ми добре за ними доглядаємо. Та тут не лише миють, годують і лікують слонів. Головне завдання працівників притулку – налагодити зв'язок між місцевими та тваринами. Слонів вони намагаються одомашнити та навчають не боятися людей. За 30 років свого існування в притулку побували майже 700 слонів. Більшість із них після реабілітації переселили на безпечні території в джунглях. Віталія Кушмирук, новини телеканал «Інтер».